Братерська цитадель – так називається реабілітаційний центр, який відкрили в Харкові для воїнів, котрі повернулися з лінії бойових дій на сході України. Центр створили волонтери та бійці, які побували на фронті раніше. Подробиці в сюжеті. У Харкові розпочав роботу унікальний реабілітаційний центр. Тут виходжуватимуть бійців з травмами опорно-рухового апарату. До повноцінного життя їх повертатимуть реабілітологи та психологи. Ініціаторами проекту є волонтери, а також ветерани і бійці полку «Азов». Історія ця абсолютно унікальна для Харкова. Якщо ж ви спитаєте, наскільки це потрібно взагалі по Україні, то всього 14% людей, які звернулися по психологічну і фізичну реабілітацію серед військовослужбовців в 2017 році, її отримали. Відношення до цих людей у держави, ну, м'яко кажучи, неналежне. Тому треба брати це в свої руки. Це величезний пласт людей, які, наприклад, не отримують інвалідність і так далі, тому що це питання пов'язані з контузіями, з формально неважкими пораненнями, але які не можуть нормально функціонувати і соціалізуватися через фізичний стан. Приміщення новоствореного центру повністю відремонтували і закупили частину тренажерів. У медичному блоці працюватимуть масажисти і реабілітологи. Юрій Тригуб лікував хлопців на фронті. Показує реабілітацію на тренажері «Правило», який змайстрував сам. Якщо чоловік тягне ногу чи щось, воно болить, і тут воно просто поставило на місце, чуть розтягнуло, я його покрутив, внутрі зайшла кров і все. І чоловік починає жити. У мене хворий поперек. 5 хвилин пройшло, у мене легше стало. Психологічну підтримку надаватимуть кваліфіковані фахівці, які пройшли тренінги та знають, як допомагати бійцям пережити поствоєнний синдром. Головна потреба – це соціалізація. Вхід назад у те суспільство, з якого вони пішли свого часу, щоб захищати державу. Ми даємо можливість прийти сюди і в родинній атмосфері, в родинному колі, в ось цій братерській цитаделі вирішити ці проблеми. Такої ж допомоги потребують і родини бійців, розповідає психолог центру. Навіть найнормальний чоловік, у якого немає посттравматичного синдрому, але будучи комбатантом, повернувшись обратно, він перестає бути тим чоловіком, яким був до війни. Тому виникає дуже багато складностей в відносинах з сім'ями. Військові зможуть відновлювати здоров'я абсолютно безкоштовно. Але найголовніше, кажуть організатори проєкту, тут у центрі вони будуть спілкуватися та знайдуть друзів уже в мирному житті. Андрій Кравець, Світлана Шекера, Наталя Шумакова, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер».